Ух, який злиться, гавкає. Ох, защитник. Ух ти. А йому тепло, Барбос. Коли я його держу. Звісно, тепло. Ух ти, хазяїн. Він взагалі нічого не знає. Не знає, хазяїн. Ух ти який, гав-гав. Боцик. Саша, да, потіши. Ай, потіши, де ж там остальні твої? Вон де стальна банда вся. Да? Привіт, білявчик. Вон скільки їх там много-много. От багато привела собачка. Ух ти ж які. Куди ж вас дівать? Ти чого?